У Харкові судять Михайла Добкіна. Генпрокуратура закидає нардепові земельну оборудку. Коли Добкін очолював Харків, він безкоштовно віддавав ділянки певним кооперативам, а ті їх збували за чималі гроші. За матеріалами слідчих, йдеться про понад 600 гектарів. Для бюджету Харкова це мільярди гривень збитків. На лаві підсудних, окрім самого Добкіна, ще кілька колишніх і чинних харківських урядників. Зокрема, головний архітектор Харкова, який досі обіймає цю посаду, та колишня заступниця мера, а нині радниця міського голови Кернеса. Улітку 17-го Добкіна позбавила депутатської недоторканності. Тоді суд ухвалив заарештувати нардепа. Утім, його друзі внесли 50 мільйонів гривень застави. Нічим це діло не закінчиться. Це буде длинний процес. Всі ці землі сьогодні знаходяться в власності територіальної громади. Їх ніхто не забирав, не виносив, ні в кармани собі не пороспіхив. На цих землях построєні сьогодні жилі дома, там живуть харківчани, такі ж, як і ви. На такій же ділянці розташований маєток самого Добкіна. Це лісопаркова зона Харкова, неподалік середмістя, площею понад 1,5 гектара. Два будинки, один із яких більше 1000 квадратів. У мережі можна знайти чимало пропозицій про продаж тутешніх ділянок. Це чи не найдорожча земля у місті, та Добкін отримав її безкоштовно. Це була схема, по суті, із-за якої Харків лишився лісопарка. Чому із цієї схеми випав секретар горсовєта при Михайлу Марковичу Геннадій Кернес? Чому він не привлечений як підозрюваний? Чому він проходить діло, єдиний проходить діло як свідчий? За статтями, що їх ГПУ інкримінує Добкіну, депутатові загрожує до 12 років неволі з конфіскацією майна.